Доброго дня всім. Мене звати Ярослав Переходько. Я від команди мультимедійного і кросекторального проєкту «Український конструктивізм». Хотів би привітати вас на круглому столі, який відбувається в рамках фестивальної програми дійства. І сьогодні у нас тема розмови буде «Архітектура ХХ століття. Чому конструктивізм має бути в ЮНЕСКО?» І ми, власне, хотіли поговорити про те, що модернізм, конструктивізм, пам'ятки цього стилю, періоду, вони під загрозою такого зникнення не тільки в Україні, а й в цілому така тенденція є світовою. Однак в Україні, в пам'яткоохоронній діяльності, дається локальний контекст, через який це, можна сказати, навіть і ускладнюється. І от сьогодні ми б хотіли б обговорити, власне, ось ці особливості пам'яткоохоронної діяльності об'єктів модернізму, конструктивізму в Україні і якісь практичні шляхи подальшому, що з цим можна робити. Я дякую також бібліотеці Заболотного за надане приміщення, в якому сьогодні відбувається наш круглий стіл, і передаю слово Олені Скачковій, яка модеруватиме сьогодні дискусію. Так, вітаю. Хочу представити гостей в студії експертів. Це Олена Макруса. Вона представляє Київський науково-методичний центр по охороні, реставрації та використанню пам'яток історії, культури і заповідних територій. І Тарас Грицюк, це активіст ініціативи «Збережемо квіти України» і координатор програми студії «Живої історії». Мене звати Олена Скачкова, я головна редакторка медіа «Великих історій» від благодійного фонду «Загрій Фондейшн». І, власне, тема наша сьогоднішня, вона продовжує ті дискусії, які ми мали вчора. І дуже багато про це говорили, дуже емоційно. І думаю, що перше питання, от я думаю, що всі ми, ну, принаймні ті, хто тут є, так, ми розуміємо, навіщо треба зберігати архітектуру ХХ століття. І почну з питання з того, чого от наразі не вистачає для того, щоб можна було, ну, якби це робити більш активно, щоб ці спроби підняти це питання, вони, ну, реально мали таку дію і вплив на ситуацію. Може, не вистачає досліджень, а може, я не знаю, якихось там політичної волі, скажімо. Давай почнемо з пані Олени, передаю. Дякую. Ну, це перша, так би мовити, перший етап модернізму, 20-ті роки, Баухаус світовий. А насправді модернізм це сягає 80-х років 20-го століття. Декілька хвиль цього модернізму вже дослідники визначають. І між об'єктами конструктивізму 20-х років, початку 30-х, ну, наприклад, Київ, приміром, чи навіть Харкова, і об'єктами 70-х-80-х років ще є певна різниця, тому що дійсно конструктивізм 20-х років він вже більш-менш визнаний науковцями і визнаний пам'яткоохоронцями. Ну, тобто проходить певний час, десь років 50, і суспільство починає по-іншому дивитися на архітектуру минувшини. Якщо в 20-х, 30-х, 40-х роках архітектура дореволюційна не вважалася цікавою, цінною, там називалася буржуазною, декадентською, потім по війні, там, в 70-х роках почалася мода на довоєнну архітектуру. Так само свого часу дочекався, чи зі своєї черги дочекався і конструктивізм. А зараз вже, це вже, ну, так би мовити, наступна хвиля моди. Я не кажу, що це погано, бо певні тенденції в суспільстві, в громадськості, це дійсно мода. В гарному сенсі цього слова. І завдяки, можливо, цій моді це питання на сьогодні є таким актуальним. Тому ми говоримо не про конструктивізм, а все ж таки про модернізм. Можна його називати радянським модернізмом, цей термін не дуже люблять. Можна називати українським модернізмом, можна просто називати там, не знаю, просто модернізмом, більш широкий термін. І питання, які є проблеми, які там особливості. Ну, я завжди кажу, що особливої різниці між пам'ятками, там, наприклад, дореволюційної архітектури і радянської архітектури, в принципі, немає. Немає якоїсь злої волі саме в тому, що ми не будемо брати на облік об'єкти модернізму. Проблема в тому, що цей період, а він не так далеко ще від нас. Ми говоримо вже про другу хвилю модернізму 60-х, 70-х, 80-х років. Для більшості людей це все відбувалося майже на очах. Будівництво цих об'єктів. І для багатьох це така сучасна архітектура, а те, що сучасне, воно не є цінним. Римська моя улюблена
Римський вислів «час примножуючи рівність». Те, що було давно, давно минуло, воно овіяно якоюсь вже такою історією, романтикою навіть. А квіти України, приміром, ну от будували начебто на наших очах. Тому не тільки там чиновники, не тільки там бюрократи, не тільки пам'ятохоронці так ставляться, а й частина суспільства. Це одна проблема, мені здається. Друга проблема, ну така практична, це все ж таки дійсно недостатній рівень досліджень цих об'єктів. І не стільки досліджень по об'єктно, як, можливо, недостатній рівень узагальнення, розуміння того, що дійсно є цінним, а що рядовим, прохідним, від чого можна відмовитися, а на чому треба дійсно зосередитися і боротися там. Поясню, що я маю на увазі. Є один з критеріїв включення до реєстру. Ну, от є критерії, да, там постанова про критерії щодо взяття на облік і включення до реєстру об'єктів культурної спадщини. І там є критерії хронологічна глибина і є критерій приналежність до творчості відомих чи там видатних архітекторів. Ну, якщо для архітектури 19 століття, початку 20-го, навіть там передвоєнної архітектури, ця ієрархія архітекторів, ну, більш-менш склалася, ми можемо сказати, дійсно, Павло Альошин, о, ну, то звичайно, Риков, ну, там Бікетов, Береті для 19 століття, Ніколаєв, ну, майже всі ці імена знають. Щодо архітекторів, які зводили об'єкти по війні в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, ну, можливо, крім Мілецького, да, ну, от Авраам Мілецький, якось теж така фігура, і його, ну, прізвище добре відоме, то інше, кого можна віднести до цих відомих чи видатних архітекторів? І особлива ситуація, якщо архітектор ще живий. На щастя, да, наприклад, ну, як було з Флоріаном Юрієвим, ну, на жаль, ми знаємо, що, але він дожив до того, що його об'єкт став пам'яткою. Або архітектор квітів України, або архітектор там, Володимир Шевченко, який на Ретерській 15 поліклініку будував. Ну, тобто писати про живого архітектора, ну, що він такий видатний, теж якось не напишеш. Це теж проблема. Проблема неможливості відсторонитися на великій історичній відстані і зрозуміти дійсно от зі сторони подивитися на весь цей процес. От мені так здається, що це основні такі проблеми. Таке питання журналістське. А чому не етично писати про живого архітектора, що він великий? Це просто як... Ну, ви знаєте, все ж таки, щоб стати великим, треба померти. Ну, це моя така... Я історик за фахом. І це так... Моя така особиста думка. Дякую, Тараса. Так, я теж історик за фахом, і в мене трохи інша думка. Мені здається, що важливо ще за життя віддавати належне цим авторам. Звичайно, І особливістю теж, на мій погляд, власне, цього радянського модернізму, що ще подекуди із цих визначних об'єктів автори їхні ще живі. А деякі з них ще зовсім недавно були живими. Якщо ми говоримо взагалі дуже широко, там не визначаємо зараз там про там найвидатніші об'єкти там архітектури, модернізму. А є, скажімо, щось, що можливо там для більшості здається чимось таким звичним, наприклад, ті ж зупинки, радянські, які зараз в рамках цієї програми президента, великої там реставрації, реконструкції, вони зникають із доріг, і просто їх, як я теж погоджуюсь з вами про те, що ще, напевно, недостатньо цей період так глибоко вивчений. Якщо говорити про знову ж таки, навіть от про ці такі мікрооб'єкти, які для більшості, напевно, населення, вони досі там не стають там модними, там просто багато теж по Україні переміщаюся, помічаю про те, що такі там невеличкі ці зупинки, вони досить часто занедбані, досить часто вони в багатьох регіонах теж прикрашені цими різними мозаїчними панно, і вони просто зникають, а це їх
Це, скажімо, там невизначна пам'ятка з однієї сторони, а з іншої сторони, ну, от, якщо там на цій зупинці є якісь мозаїчне панно, то це теж про, ну, не тільки про архітекторів, а теж, ну, про цей синтез мистецтв, характерний для модернізму, там, з художниками. От, і, ну, і теж мені складно погодитись, що, ну, прямо зараз, ну, модернізм, він, ну, таке дуже модне явище. Модне. Ну, я, ну, можу, ну, трішки не погодитись. Мені здається, що от в такому, ну, середовищі, ну, людей, які, ну, десь чимось цікавляться, ну, займаються дослідженнями, швидше за все, що в цьому середовищі, більш активному, можна назвати, не знаю, там, нехай це може буде звучати там снобійське, але там пасіонарному. Так, це, ну, явище модне, але якщо подивитися на загал, ну, от, на, ну, от, якщо говорити про більшість населення України, то, ну, для більшості людей, напевно, буде складно теж якось, ну, своє ставлення до, ну, от, архітектури, до мистецтва виразити. Тобто, і, але це, ну, стосується будь-якого стилю, якщо це тільки не культова якась будівля, якщо це не бароко, якщо це не щось таке величне, там люди, да, палац, церква. Так, ну, от... Конструктивізм – це однозначно, і модернізм однозначно у сприйнятті людей – це сарай. Так, тобто... це такі, ну, щось сіре, щось незначне. Да. Ну, та ще є інший, ну, інший фактор, ну, пов'язаний з цими процесами, ну, декомунізації і стигматизації всього радянського, коли, да, ну, коли просто, ну, будівля радянського періоду, вона навіть якщо ми не можемо сказати радянський модернізм, тобто якось соромимося цього терміна, то це саме вже про себе говорить багато що. Хоча... Так, ну, є певна теж, ну, стигма, ну, в нас в суспільстві, ну, відносно взагалі, ну, цього періоду історії радянського. Тобто є, ну, конфлікт між, ну, між людьми. Частина навіть науковців говорить про те, що, ну, радянський період – це період окупації. Ну, інша частина говорить, що ні, це, ну, ну, не можна назвати цей період окупації, оскільки там радянська Україна, вона... Ну, фактично, коли вийшла зі складу Радянського Союзу, то, ну, Радянський Союз просто перестав, ну, мати сенс. Ну, то, власне, і, ну, коли ми говоримо про, ну, архітектуру, ну, власне, радянського періоду, то, ну, теж, ну, важливо, теж, мені здається, ну, розрізняти, ну, ці різні школи, ну, архітектурні, які, ну, і в нас в Україні, ну, представлені, і, ну, якби вони, ну, є, ну, для такого вузького, напевно, кола фахівців можуть виділити. Якщо для говоримо про загал, то на загал, мені здається, ми ще, ну, не донесли цінність цієї архітектури і, ну, і що стоїть за нею. Тобто, які, ну, про які процеси там модернізаційні, ну, свідчать, ну, поява цих об'єктів в Україні. І, ну, це світовий контекст, про це теж треба говорити, так, що так. Ми тоді розвивалися також от руслі загальних світових тенденцій в архітектурі, тобто не пасли задніх, так би мовити, зовсім. Отут я, як не історика комунікаційниця, в мене є таке питання, як це комунікувати цей період так, щоб, ну, не тригерити цей момент, що там радянський період, як про це говорити так, щоб ми саме в себе не вкрали цей класний період в архітектурі та мистецтві. Як про це говорити вірно? Ну, як про це доносити, що це дійсно світові були тенденції, що наші об'єкти модернізму, ну, звичайно, такі більш видатні, вони входять в різні світові каталоги, представлені на світових виставках, і взагалі цікавість до радянського модернізму у 2000-х роках розпочалася саме з іноземних дослідників. Mm-hmm. Ну, можливо, так, самі ми не цінимо, але якщо нас хтось цінує, то... Треба про це говорити, можливо, і так. Ну, я би, важко, міг би, да. Да, міг би додати про те, що коли ми говоримо про певні явища, які в радянський період там існували, власне, ми маємо теж пояснювати, коли говоримо, працюємо з людьми, маємо пояснювати, чому модернізм міг відбуватися в Радянському Союзі, чому там на ранніх етапах там розвивався авангард, про що це свідчило, що свідчить, що там
в певний період дуже різко все згорнулось. Ну, якби за цим всім, якщо ми просто там для частини людей це там щось сіре і незрозуміле, ми просто позбавляємо, якщо ми, скажімо, там зникають ці об'єкти, зникає можливість провести якусь певну деконструкцію цього образу, зрозуміти, в який період воно було створене, чому воно було створене, як приймалося рішення, хто це все робив, хто як був це залучений. Було можливо економічно, так. Чому сьогодні це неможливо. Тобто, дійсно, певні можна на прикладі цих об'єктів архітектури трошки розповідати і про історію. Тобто історія економіки, історія архітектури це теж історія, і вона показує, як суспільство існувало, що не тільки все було погане в тому минулому, а певні моменти були позитивні. І дійсно, якщо порівняти з дореволюційною архітектурою, хоча б Києва, то все ж таки дореволюційна архітектура Києва, вона була багато в чому вторинна по відношенню до світових центрів архітектурних. А от якщо ми говоримо вже про період модернізму, то можна навіть говорити про те, що Україна, Радянський Союз і Україна, вони десь і йшли в ногу, чи там не знаю, випереджали, не знаю, але йшли в ногу з світовими процесами. Це теж дуже важливо. Так, це теж в підтримку того, що ви сказали, хочу сказати, що коли ми вивчаємо модернізм, конструктивізм, бруталізм чи постмодернізм, власне, ми якось можемо в архітектурі, ми можемо побачити ці паралельні процеси, які відбувалися і в нас, і в інших частинках світу, і теж зрозуміти, що ми є не чимось відірваним від світу, що був Радянський Союз, і він нас відірвав від всього цивілізованого світу, а що ми включені в цей глобальний процес, і що попри залізну завісу, процеси обміну відбувалися. Якщо ми говоримо те, що знову ж таки про ті ж квіти України, то вони стали можливими якраз в той період, коли відбувалися обміни між Радянським Союзом і країнами Заходу, і власне ідея квітів України, вона за такою одною з інформацій, вона була учасник однієї з урядових делегацій, був у Франції, там побачив щось подібне за функцією. Тобто такий великий дослідницький центр оранжерея, і він подумав, що ось було б непогано мати щось подібне в себе вдома, в Києві. Такої будівлі за функцією, як квіти України, тобто це навчально-методичний центр, їх в інших радянських республіках, саме в такій формі і з такою функцією, їх не було. І це теж якби вирізняє нам Україну і Київ, в тому числі, від інших цих республік, теж говорить про цей зв'язок, про обмін, про взаємовпливи. Можна теж подивитися на те, хтось з дослідників порівнює київський бруталізм і там з лондонським бруталізмом, про те, що є якісь певні паралелі, що хтось десь в когось надихався, але в той же час витворював такий свій особливий стиль. І просто коли зараз є ситуація, коли такий об'єкт може просто зникнути, його через те, що він там опинився в приватній власності, а власник трахує просто площу і дивиться на те, на місце, в якому побудована ця будівля, виникають такі процеси. І це не тільки про Київ, це про багато інших міст в регіонах України. І знову ж таки, коли ми можемо подивитися на цей процес, як зникають ці об'єкти модернізму, конструктивізму, то це Україна тут теж якби не виняткова. Бо і в в тому ж самому Лондоні прибирають будівлі на їхньому місці і будують щось інше. Але там якби виникає певна дискусія. В нас
Мені здається, що теж починає зароджуватися дискусія, що робити з цими об'єктами, чи вони мають право отримувати статус пам'ятки, чи ще треба почекати. Ну, якби про це важливо теж, мені здається, говорити. Але я поки не забула, хочу додати до вашого прикладу з зупинками. Тут ми виходимо на трошки інший рівень, не такий більш практичний. Для того, щоб охоплювати весь спадок певного часу, потрібні і багаторічні дослідження, і велика кількість науковців. Якщо ми порівнюємо з 19-м, початком 20-го століття, навіть з 30-ми роками, де майже всі об'єкти вже вивчені, і найбільш цінні об'єкти вже давно перебувають на обліку, і сьогодні вже йде якась боротьба вже за такі, здається, менш значні об'єкти, але ми цінуємо там вже кожний камінчик 19 століття, то для періоду кінця 20 століття просто немає ще такої і бази інформаційної, і немає такої кількості фахівців. Пам'ятка – це все, щоб стати пам'яткою, щоб набути певного статусу, треба пройти певні формальні процедури. Ці формальні процедури має хтось виконати. І де знайти фахівців в такій кількості, щоб всі ці формальні процедури пройшла там кожна цінна там зупиночка чи кожна цінна мозаїка періоду модернізму. Це теж я поки що не бачу такої перспективи, дійсно. Поки що ми можемо говорити, от саме якщо говорити про облік пам'яток, вже не кажучи про об'єкти ЮНЕСКО, то ми можемо говорити тільки про найбільш визначні об'єкти, які дійсно заслуговують не теж в першу чергу бути пам'ятками. Це і тарілка, звичайно, на Лебідській площі, і крематорій на Байковому кладовищі, і ті, що в нас є вже на обліку, там, наприклад, Палац Україна в Києві, Палац спорту, він, до речі, має проміжний статус, щойно виявлений, я не знаю, чи зможе він набути статусу, Європейський дім, колишній музей Леніна, з ним теж не все просто, але все ж таки певний статус він має, Палац піонерів Мілецького на Мазепі. Але той же готель Салют, унікальна Готель Салют, я вам хочу сказати, що він наразі на черзі, тобто він був в планах на цей рік, можливо, в цьому році встигнемо, можливо, на наступний рік, але хоча б підготувати на нього документацію і спробувати занести до переліку щойно виявлених. Але просто трошки процедура саме занесення до переліку щойно виявлених буквально кілька місяців тому ще ускладнилася, тому я не знаю, чи зможемо ми її пройти. Якщо раніше це було на рівні департаменту охорони культурної спадщини, і от кілька прикладів, що я навела, дійсно департамент, ті ж квіти України, департамент включив перелік щойно виявлених своїм наказом. На сьогодні це може зробити тільки наказ чи розпорядження КМДА. Тобто ми з цього процесу трошки випадаємо, на своєму рівні. І це ускладнює ситуацію, як ви розумієте. На жаль, це така невтішна новина для нашої справи пам'яткоохоронної. До речі, ми вже говорили про квіти України. Я знаю, що коли ця історія почалася, я навіть бачила якісь рендери, як можна було перебудувати квіти України, але нормально. І серію такі якісь. Давайте, може, поговоримо про те. Взагалі, це така дуже модна тема. Давайте візьмемо якусь будівлю, трошки її змінимо, і вона буде вже так більш якась сучасна. Можемо поговорити про те, як перше, до цього ставитися, і по-друге, чому так можна чи не можна робити, брати якусь унікальну будівлю і трошки її переробляти, скажімо так, щоб це не значило. Я думаю, що це в кожному випадку треба розглядати окремо. Якщо об'єкт не має статусу пам'яткоохоронного, то дійсно його можна переробити. А ступінь втручання, ступінь цієї модернізації залежить від багатьох причин, в першу чергу і від замовника, наскільки він готовий зберегти первісний вигляд чи там наближений до первісного, і рівень архітекторів. Тобто треба бути гарним архітектором для того, щоб зрозуміти, як зробити так, щоб не нашкодити будь-якому об'єкту і щоб не перекреслити ідею свого попередника.
Ну, от дві проблеми – це замовники і творці. Але якщо, скажімо, ми йдемо вперед, все ж таки ми подаємо там певні подібні у список КІНЕСКО. Ті ж речі, що там щось переробляли, вони ж не дадуть це зробити. Звичайно, так. Да. Для пам'яток ЮНЕСКО це зовсім, да, це зовсім має бути інший рівень автентичності. Ми знаємо, що в чому була проблема з Держпромом в Харкові. Навіть такі дрібниці, як замінені вікна, вплинули на рішення про те, що недостатньо зберіглася автентичність. От, хоча, ну, не завжди ми можемо дотримуватися от 100% цієї 100% автентичності в пам'ятках. Це ілюзія. Жодна світова пам'ятка, жоден об'єкт, який функціонує, він не є автентичним. Для того, щоб бути на 100% автентичним, треба бути музейним експонатом, ну, таким, мабуть, у вітрині стояти. Для архітектури це неможливо. Тобто підходи до автентичності все ж таки не автентичність для пам'ятки має бути, ну, першочерговою, а певні ще інші критерії, категорії цінності. Ну, просто я дуже часто цю тему чую, там давайте трошки щось переробимо, перебудовуємо оновимо, і мені здається, що дуже теж потрібно про це говорити, що коли ви щось змінюєте, треба думати про те, що може там через певну кількість років ви захочете цю річ подати так там. Ну, власне, безумовно, не буде про це думати, що буде за 50 років. Суспільство, так. Ну, суспільство, яке там і робить запит, скажімо. Ну, так, да. Але, ну, так наперед все прорахувати, мені здається, це дуже складно. Тобто все ж таки, ну, має бути якийсь консенсус, тому що, ну, не можна. Ну, коли кажуть, що місто має розвиватися, я дуже не люблю цю фразу, так, це такий аргумент, да, от забудовників. Ну, місто живе, воно має розвиватися, і всі ці зміни, вони, ну, будуть. Але щось в цьому все ж таки є. Дійсно, ми не можемо законсервувати повністю середовище, в якому ми мешкаємо. Бо знов-таки це перестане бути живим містом, живим суспільством, а це може стати музеєм. Це теж нереально. Ну, треба якось якийсь баланс між нашими там ідеалом, да, між нашими мріями і тим, що ми можемо зробити в реальності. Тобто в реальності повністю законсервувати все середовище ми не можемо. Ну, а я кажу знов-таки ЮНЕСКО, це, мені здається, така трошки, ну, передчасна, так би мовити, назва для, ну, для дискусії, тому що, так, дійсно, Держпром, він має бути в ЮНЕСКО, це абсолютно чітко, зрозуміло, можливо, там має бути якась інтернаціональна якась номінація, або Держпром як пам'ятка містобудування з територією навколо нього, з площею і забудовою навколо Держпрома, це за Держпромі, да, за Газпромі. Тобто тоді не такі вже вимоги до автентичності, якщо це об'єкт містобудування. Безумовно. Можливо, деякі київські об'єкти теж, ну, наприклад, кінофабрика, це конкурсний проєкт Рикова, да, ми знаємо, на проспекті Перемоги. Можливо, цей об'єкт, ну, може якось там на світовий рівень претендувати, але треба розуміти, що, ну, не кожний об'єкт, не кожна пам'ятка може претендувати на номінацію ЮНЕСКО. І ЮНЕСКО – це все ж таки в першу чергу те, що має світове значення в архітектурі. Якщо нам цінний кожний камінчик, і кожний будиночок, і кожний там особнячок, і кожна зупиночка з мозаїкою, але це не означає, що це все ж таки, ну, світовий рівень. Ну, можливо, я не зовсім там, хтось зі мною може не погодитися. Бо інколи бачать в пам'ятках ЮНЕСКО або в номінації, в цьому переліку ЮНЕСКО, якийсь такий захист. От внесемо в ЮНЕСКО, і все буде класно, і ми будемо захищені від знищення. Але ми бачимо, що ЮНЕСКО, воно не має такого впливу на державу, на місто, на міську владу, на державну владу. Все одно руйнівні процеси відбуваються. Тобто ЮНЕСКО – це все ж таки такий, ну, трошки ілюзорний захист. Так, це престиж держави, це приємно, це класно, але ЮНЕСКО нас не захистить від своїх вандалів. Тобто це тільки наше суспільство має змінитися. Ну, це я так думаю. Я би трошки повернувся, ну, трішки назад про те, чи, ну, чи мають, ну, чи можуть, власне, вносити певні зміни в пам'ятки. Власне, якщо ми говоримо про, ну, про об'єкти, як ви сказали, там, визначні, то ми, як, ну, як суспільство, теж як спільнота міська,
чи не залежить, чи це міська, чи сільська спільнота, бо теж є в нас такі села, в яких знаходяться визначні пам'ятки архітектури. Це досить часто сакральна архітектура. Але якщо повернуся до того, що є хто в місті, ці ключові стейкхолдери. Ви назвали забудовників, так? Тобто в них є ресурси, вони можуть якось задавати певний тон, як на їхній погляд має розвиватись місто. Але більшість населення це не забудовники. Тобто це власне там користувачі. І нас, як в користувачів міста, має теж формуватись певний запит щодо того, як має виглядати наше місто чи наші міста. От і мені, власне, на прикладі квітів України в цій боротьбі дуже сильно не вистачало власне цих державних інституцій. Які могли теж якось озвучити свою позицію, що місто десь ще могло якось попередити той конфлікт, який відбувся, бути якимось певним медіатором, що ось є інтереси бізнесу, ось є інтереси громади. Потрібно десь знайти не знаю, рішення, яке місто може чекало, хто переможе. Так, це досить часто так відбувається. І риторичне питання, чому в нас така міська влада, яка власне вичікує і зважує, хто в якихось певних процесах виглядає сильнішим. І це те, що має змінюватись. І я хочу вернутися знову ж таки до того, що форма, вона якби на мій погляд, має максимально зберігатися в тих визначних пам'ятках. І коли ми говоримо про те, що там відбуваються певні зміни в деяких цих пам'ятках, це вже більше про цей компроміс, про те, що в цій оригінальній формі хтось, той же, не знаю, там забудовник чи девелопер, йому там тісно, чи не вистачає фантазії, як власне, яку іншу функцію принести в ці будівлі. Але має бути чітка позиція міста, тобто що це що є певні об'єкти, не знаю, там цінної забудови, які формують вигляд цього міста, які формують характер міста. Коли я думаю про Київ, то складно назвати каденцію міської влади, яка власне про цей характер міста, про якісь його особливості, якось дуже сильно дбала. Тобто ми досі в процесі пошуку цих людей. Можливо, це ще буде такий довгий, тривалий процес, але в нашому випадку з квітами спільнота активна, яка зібралась, вона якби заявила про те, що ця будівля вона має бути пам'яткою, вона претендує на це, вона унікальна, вона формує якось наш район, нашу частину міста, і просто не можна прийти купити якусь будівлю. До прикладу, можна прийти на Хрещатик, викупити якийсь один із центральних будинків, сказати, це моя приватна власність, я що хочу з цим те роблю. Цієї будівлі не має статусу пам'ятки, а значить, не говоріть мені, як я буду розпоряджатися своїм майном. Тобто, але це трохи зовсім про інший процес. Ми живемо в суспільстві і маємо вчитись один одного чути, домовлятись. У нас різні погляди. Хтось для когось модернізм це щось визначне, для когось це халабуда, чи щось, що нагадує про цей окупаційний радянський період, і було б добре це все прибрати і забути. Але коли ти це прибереш і забудеш, то можеш не чутись, коли те, що ти хотів прибрати і забути, повернулось, і ти живеш навколо. Це, можливо, приклад наших сусідів, які північних сусідів, які теж проходили якийсь процес демократичних перетворень, а потім знову вернулись в своє радянське минуле і тепер змушені в цьому жити. Тобто я знову ж таки кажу, що десь мають бути межі цих апетитів, інтересів забудовників, девелоперів,
І ну, має бути певна співпраця, бо якщо ну, ця співпраця не відбувається, то ну, виходять такі процеси, в яких ну, фактично програють всі. І програє громада, програє місто, програє ну, то, власне, бізнес. І власник, і бізнес теж програв в цій ситуації. Ну, тобто, можливо, в них там є якісь плани на майбутнє, але от в даному конкретному випадку на певний час їхня діяльність також паралізована. Тобто, якби не було цього зіткнення, якби все це відбувалося дійсно якимось шляхом переговорів і консенсусу, то... Ну, та є зараз інший кейс. Ну, то в Києві, ну, це не про модернізм, а про, власне, ну, Кудрявку, ну, цей винзавод на вулиці Кудрявська, який зараз придбав... От великий бізнес, от Ковальська груп, ну, от, і вони зовсім по-іншому. Ну, от, це теж ну, от, об'єкт, який має статус пам'ятки місцевого значення. Так, він просто вже має статус, там складніше все. Так, зруйнувати. Але вони по-іншому просто себе, ну, от, зовсім, ну, зовсім інший підхід. Якби є ну, от, різні бізнеси, які по-різному працюють, і вони спочатку, наскільки я знаю, що почали проводити дослідження, досі його проводять, і ну, от, проводять публічні обговорення, слухання щодо того, як може це місце змінитись. Ну, та в ну, ту випадку з квітами України цього всього не відбулося. Тобто нам часто говорили, типу, а хто ви, а чого ви взагалі вирішили, що ваша думка якась, ну, такась важлива. Ми робимо все законно, це наша приватна власність, і не говоріть нам, що робити. І, власне, і ну, от відбуваються такі процеси. І зараз, ну, теж, якщо вернутися до цих квітів України, то будівля отримала статус пам'ятки, але вона вже частково пошкоджена. І питання того, яким чином ну, просто будівля могла отримати цей статус трохи раніше, але вийшло так, що досі в нас ну, пам'яткоохоронці, вони швидше діють так, типу, де з'явилася пожежа, там ми намагаємося щось загасити. Бо знову ж таки, ресурсу ну, охопити ну, цей весь ну, пласт того кажу, всього, що набуде. Нема кому це робити. Ну, це і було моє питання, що хто має бути першим, хто має задавати цей тон, що ми зберігаємо, що ні, що мають бути науковці, а по факту це, в принципі, роблять ну, активісти. Не обов'язково науковці. Тобто в нас за законами ініціативу можуть виявляти будь-хто. Тобто і громадські організації, якісь там наукові групи, якісь там групи за інтересами. Тобто це вже давно є і давно вже, так би мовити, певна співпраця в цьому напрямку позитивна є. Тобто той самий крематорій на Байковому кладовищі, вийшли з ініціативою фонд, Мельничука фонд, та, я Дребечук, і вони вийшли з ініціативою, вони зробили документацію і все це було, так би мовити, узгоджено. Ну, тобто, не завжди в нашій ситуації неможливо просто казати, що от ви там пам'яткоохоронці, от ви сидіть і робіть, а я буду тільки от дивитися. Тобто, я скажу, що там спасіння да, утопаючих – це справа рук самих утопаючих. Тобто, ну, в даному випадку, якщо ти сам не зробиш, то, можливо, за тебе ніхто це не зробить. Ну, от, це наша реалія, не те, що ми не хочемо. Ми просто не можемо, не завжди можемо. Ну, має бути робоча група, в якій має бути люди з різною експертизою. Так, у мене просто от питання так, ще те, що от, якщо ми говоримо про цю про пам'ятку охоронну сферу, ну, та про ну, певні критерії, які мають відповідати, певні механізми, які мають бути ну, виконані, щоб ну, будівля отримала статус пам'ятки. Ну, можливо, ну, нам варто говорити теж про якусь можливо, реформу ну, цієї пам'яткоохоронної сфери, можливо, про ну, якісь певні мають бути ну, створені ну, державні ну, механізми з, ну, з відповідним фінансуванням на те, щоб ми ну, змогли ну, власне, ну... Наш закон про охорону культурної спадщини 2000 року має, здається, чи то 16, чи то 19 правок. Так само кілька разів змінювалася процедура включення до переліків. Так само вже кілька разів змінювалася форма пам'яткоохоронної документації. І краще не становиться.
Але теж, якщо ми Тобто, подивимось. я не знаю, чи ще одна реформа, чи вона щось зможе дати. Ну, але тут я трохи повернусь ще до того першого питання, яке було, ну, що ну, от об'єкти модернізму. От якщо говорити, візьмемо на прикладі Києва, ну, от нас зараз ну, фактично із переліку ну, будівель, які мають статус ну, пам'ятки, ну, з усього переліку об'єкти ну, модернізму це ну, десь 7 будівель. Ну, там ну, може 10, якщо там зі щойно виявленими дам брати. Да. Тобто є певна ну, перешкода, бо те, знову ж таки є оце ну, уявлення, що це досить нові будівлі, що вони ще можуть трохи ну, та, ну, достояти, дочекатись свого часу, ну, в принципі... що нам в першу чергу потрібно от, 19-те, початок 20-го століття спробувати ну, та зберегти. Ну, але... ну, в цьому теж є сенс, тому що більше під загрозою перебуває якийсь там особнячок одноповерховий, ну, як правило, да, які можуть знести і щось побудувати в центрі, ніж якась там значна будівля модернізму. Ну, Квіти України – це інший випадок, але все ж таки більше дійсно небезпеки для старовинної забудови. Ну, а як ми це поміряємо, де її більше, де менше? Ну, це, звичайно, відносно, але просто, так би мовити, що каже практика, да, і за чим ми спостерігаємо там вже багато років. Але все ж таки треба розуміти, що дійсно ну, ті етапи архітектури, ті етапи забудови Києва, які вже краще вивчені, з ними простіше працювати. Ну, тобто, якщо вже є звіт пам'яток історії та культури так, по Києву, і там є багато вже статей, багато напрацювань, то їх теж треба якось залучати до цієї пам'яткоохоронної справи. І інший випадок, коли якісь об'єкти, про які ти взагалі нічого не знаєш, і треба вивчати ну, майже з нуля щось. Тобто, ну, так би мовити, це різна робота і різний ступінь, ну, так би мовити, фахової кваліфікації ну, має бути у спеціалістів. Тобто, от складні такі роботи по вивченню чогось взагалі невідомого чи маловідомого можуть виконати тільки ну, фахівці високого рівня, умовно кажучи, так? А скористатися зводом пам'яток і написати коротку історичну довідку, тому що вже опубліковано, може і не дуже підготовлений фахівець. І такі теж в нас ну, працюють. Тобто, але ну, ми точно можемо, напевно, ну, з вами погодитись, що ну, цих фахівців критично не вистачає. Критично не вистачає. І, по-перше, і теж ну, в, ну, люди, які ну, цим займаються, ну, вони ну, в більшості працюють на такому ентузіазмі, тобто це не якась суперприбуткова сфера, тобто за те, що ти ну, напишеш цю історичну довідку, чи ну, підготуєш цю облікову документацію, ну, максимум тобі скажуть дякую, що або ти будеш думати, що я от, ну, підготував цю документацію, ну, зробив все, що міг, і, значить, будівля отримала статус пам'ятки, але а потім іноді буває, суд його скасував. Але іноді буває те, що ти от, ну, от, довго працюєш на цій обліковій документації, подаєш її, а воно ну, от, місяцями, роками... Роками нікуди не рухається, дай, це ти просто макулатуру підготував. Так, але ну, от, витратив теж ну, от, багато часу. Тобто тут десь є ну, от, якісь певні ну, перешкоди в тому, що ці будівлі ну, можуть швидше отримати цей статус, або можуть ну, бути захищеними десь на якомусь ну, етапі, поки триває дослідження, що воно не може бути. Ну, от, власне, якщо ми ну, вернемося до прикладу ну, квітів України, то ну, от, квіти України ну, вдалося ну, от, власне, ну, от, зупинити цей процес руйнації незворотньої саме через те, що був живий автор. Ну, от, і... так, власне, говорили про порушення так, авторського права. Забудовник фактично заявляв про те, що він реконструює будівлю. Ну, вони, напевно, могли би ну, хотіти її повністю знести, але це для них потрібно було б зовсім інша документація на те, щоб знести будівлю. Вони заявляли про реконструкцію. При реконструкції обов'язкове погодження з автором, якщо він ну, от, живий, або з правонаступниками. Хто ну, теж володіє ну, правом на цей ну, власне, авторський об'єкт. І ну, в нашому випадку лише через суд вдалося ну, зупинити цей демонтаж і цей час, поки ну, суд прийняв рішення про зупинення ну, будь-яких ну, дій на цьому об'єкті,
вдалося використати для того, щоб підготувати цю облікову документацію і власне подати її. Але знову ж таки, це виняткова ситуація через те, що в більшості випадків це триває значно довше і дійсно, через такий резонанс. Те, що ви казали, що там кидаються на якісь об'єкти, щоб загасити пожежу, але інколи єдиним засобом пришвидшити от проходження цієї процедури є саме суспільний резонанс. Якщо щось горить і є якась там ситуація така, то інколи це може допомогти надати статус об'єкту. А в іншому випадку цього могло би і не статися. Ну от це такі наші реалії. Ну, а це ми повертаємося до теми, чому саме говоримо сьогодні більш про конструктивізм, чому така тема. Тому що проєкт, який створений, він саме про український конструктивізм, тому що це якраз комунікаційне дуже вірне рішення. Так, не про все говорити, а зрозумілою мовою, сучасною, про певну частинку для того, щоб це становилося якось модним суспільством. То тут я згодна з Тарасом, що насправді, ну, серед там науковців, серед людей, які там пасіонарні, є така мода на модернізм. Але якщо ми беремо, ну, якийсь загал широкий, то її, на жаль, немає. І все ж таки, дійсно, люди думають, що, ну, от, це добре, тому що це красиво, а це щось некрасиве, значить, це не добре, значить, це убираємо. І отут, до речі, це і є цікаве питання, хто має розповідати, що є класним, що є таким, що ми маємо зберегти як своє. І тут, от, знову, для мене найголовніше питання, як все ж таки це 20-те сторіччя, як його так комунікувати, щоб був цей суспільний запит. Давайте на це звернемо увагу і давайте будемо бачити це як частину бренда країни. Там, як ми бачимо, скажімо, ту ж Софію. Всі ж там кажуть, що, ну, Софія – це частина нашого там бренду. І це класно, але цього замало. От для мене це таке питання дуже, дуже велике, що з цим робити взагалі, як з цим боротися на масовому рівні? Ну, по-перше, я глибоко впевнена, що змінити суспільні смаки кардинально неможливо. Ну, з часом воно змінюється. Ну, трошки змінюється, але, ну, ви знаєте, якщо в нас країна, де люди люблять, щоб було по-багатому, то я не знаю, скільки століть має пройти, доки комусь буде подобатися мінімалізм. Тобто, якщо говорити про загалом про країну і про суспільство, то цього не буде ніколи. Тобто, ми все одно маємо орієнтуватися на якийсь вузький прошарок суспільства. Ну, трошки, да, дійсно, розширювати, тому що, ну, дуже багато людей цікавляться архітектурою, міст подорожують, тобто, навіть такі звичайні пересічні громадяни, які не знаються на архітектурі, вони подорожують. Тобто, дійсно, вводити в екскурсії, проводити конференції, проводити виставки, знімати фільми, проводити, не знаю, стенди виставляти там по містах і показувати цінні об'єкти. Ну, просто це такий, дійсно, просвітницький етап. Ну, інтернет цьому допомагає, соціальні мережі цьому допомагають. Mm-hmm. Тобто те, що багато на слуху, те, що ми часто бачимо і про що часто чуємо, воно, можливо, трошки поступово стає цікавим і модним. Ну, тобто тільки такий етап просвітності, я не знаю, скільки це теж, це не рік і не два. Але запит суспільства можна сформувати, ну, там, на певний час хоча б. Да, от, поки йдуть ці скандали, поки йдуть навіть оці бійки, люди починають цікавитися, о, чого це вони там б'ються, а що це таке, за що вони б'ються. Ну, тобто це такий, з одного боку, негатив, а з іншого боку це, ну, викликає певний інтерес тут у суспільства. Так, помилку одного бізнесу проаналізував інший, зробив по-іншому, залучивши експертів, які вже розуміють, як це робити. Бути зараз, тому що зараз теж в моді бізнес соціально відповідальний у світі. Якщо ми хочемо бути таким, то ми маємо, ну, якось зберігати те, що маємо, а не просто щось руйнувати. Тому це, ну, цікавий кейс, в принципі, але я розумію, що прожити його було середини складно, звісно ж. І він, да, і все ще не закінчилося. Ну, я можу теж, ну, додати про те, що, на мій погляд, ну, таким чином можна було би, ну, рухатись в плані певної зміни. Ну, от важливо, ну, важливо працювати з, ну, та, з різним рівнем, ну, закладів освіти. Згодно. От, і, ну, зараз у нас, ну, відбувається реформа освіти, але знову ж таки через, знову ж таки, пандемію. Зараз, ну, українська, не знаю, там, шкільна освіта, вона переживає кризу, українська вища освіта переживає кризу, але, ну, я би навіть не сказав би, що лише через пандемію, що пандемія, вона швидше
ну, от показала цю кризу вже, ну, яку просто десь, ну, не помічали чи робили вигляд, що її немає. Ось і через, ну, через власне, ну, освітні заклади, через ну, мережу ну, таких молодіжних організацій, власне, громадських організацій, які працюють, у нас от, ну, стає, ну, ну, вже, мені здається, можна говорити про те, що, ну, от, урбаністика, вона, mm-hmm. ну, от, на часі, ну, от, в багатьох містах. Тобто люди задумуються про те, ну, наскільки комфортно в цьому місті жити, наскільки, ну, довго ти, ну, стоїш, ну, в пробках, чи комфортний громадський транспорт, чи він доступний, чи, ну, доступні послуги в місті, чи, ну, от, а воно все, ну, от, взаємопов'язане. І, ну, от, від, от, власне, від цього якогось усвідомлення людини в місті, того, що в неї є права, що вона може, ну, їх якось висловлювати, може чогось хотіти, ну, з'являється, ну, трохи, ну, інше бачення. І тут, ну, знову ж таки хотів згрішити на пандемію, що, ну, до цього, ну, я якось відчував, що до пандемії, що відбувалася така досить сильна мобільність, ну, тобто, що, ну, з'явився цей безвіз, люди, ну, почали більше подорожувати, бачити щось інше. І, ну, коли ти отримуєш інший досвід, повертаєшся додому, тоді трохи по-іншому дивишся вже на те, що тебе оточує, і в тебе з'являються трохи інші запити. Ну, і важливо, щоб люди мали можливість бачити цей інший досвід, щоб люди могли між собою якось обмінюватись думками. Але в нас теж, ну, зараз розвиваються міста таким чином, що, ну, до цих просторів, де ти можеш, ну, обмінятися цими думками, їх, ну, стає все менше. Ну, цими просторами можуть бути бібліотеки. Ну, добре, що от є бібліотека Заболотного, яка є таким простором, але, ну, бібліотеки теж, ну, зникають, і знову ж таки зникають через... Ну, тоді групи там в соціальних мережах сформовані за територіальним принципом. До речі, це цікавий дуже момент, тому що коли ми говоримо про країну в цілому чи про місто в цілому, то важко буває людину до чогось залучити. А коли мова йде про те, що це поруч з його будинком, або він тут там півжиття мешкає, о, я цей будинок знаю, я в цій школі навчався. Тобто зовсім інше ставлення, вже таке особистісне більше, до архітектурного середовища. І може на цьому дійсно от, теж можна якось грати, якось от, залучати саме ці групи за місцем проживання, ці територіальні, неофіційні, а такі от дружні територіальні громади. І в таких колах, можливо, простіше буде людям щось пояснювати, показувати там. Ну, от, власне, якщо говорити про квіт, знову ж таки, я буду часто говорити, ну, про, да, квіт, да, але в нас воно відбулося саме через те, що в нас от була, ну, доволі активна сусідська спільнота, теж був такий, ну, самоорганізована спільнота, в якої були, ну, да, ну, знаю, був, да, ну, і є зараз діючий такий там, ну, телеграм-чат, де ми, ну, обмінюємося якимись новинами, обговорюємо, що відбувається навколо. Ну, от, і в нашому районі, ну, от, власне, Січових Стрільців, ну, Солдатської Слобідки, ну, там, ще Верхнє місто називають часом, ну, досить багато таких скандальних забудов, ну, от, де, знову ж таки, та сама садиба Барбана, ну, от, власне, там зараз активно, ну, сусіди її відстоюють досі. Зараз, ну, от, в холод, там, в наметі, ну, хтось чергує, щоб цю будівлю не знесли. Власне, зупинка, трамвайна зупинка модерністська на Бульварно-Кудрявській, теж вона недавно була обнесена парканом. Хтось хотів, ну, її реставрувати. Але, ну, ж таки, через, ну, активний, ну, запит, спротив від громади, ну, цей паркан прибрали, і поки, ну, затихло. От, на обсерваторній, напроти садиби Барбана, ну, два гуртожитка конструктивістських авторства Заболотного, ну, про які теж йде мова, що їх, ну, можуть знести, щоб побудувати житло для народних депутатів. Чи, ну, от, власне, це, ну, цих два гуртожитки, вони належать до апарату Верховної Ради. От, і,
ну, конструктивістські об'єкти унікальні, ну, на цьому районі, але не мають статусу пам'ятки і, ну, на мій погляд, теж є, власне, загроженими. І я, ну, говорю про те, що, ну, от є ця сусідська спільнота, але теж, ну, сили її не безмежні. Тобто, звичайно, в нас зараз там, да, на Тургенівській, ну, забудовники, ну, дуже активно себе ведуть. І це ця дореволюційна забудова. Ну, от, власне, дореволюційна, конструктивізм, модернізм. Ну, от, жодна будівля цінна, цікава, не захищена. Да, тобто, ну, от, наскільки я знаю, то навіть там власники того ж готелю «Салют», ну, от, відносно недавно ще мали наміри теж якось реконструювати цей готель. Ну, але цього ще поки не відбулось. Ну, просто що, ну, от, ми зараз говоримо багато про Київ, але, ну, подивимося, ну, от, на Дніпро. Там, ну, от, активність цих, ну, от, фінансових груп досить активна, і там, ну, от, велика кількість, ну, от, об'єктів зараз під загрозою. І, ну, це не тільки про Дніпро, це Запоріжжя, це, ну, в Полтаві свої процеси, в Харкові свої. Ну, от в Луцьку, ну, недавно вдалося, власне, один з об'єктів модернізму, ну, от, через судовий теж процес, ну, зупинити, ну, от власника. Він там хотів реконструювати дуже сильно фасад, який би міг би змінити. Ну, от, але суд став на сторону, власне, департаменту, ну, культурної спадщини Луцька. Mm-hmm. Тобто, ну, процеси, ну, різні відбуваються в країні, але вони, ну, багато в чому є, ну, такими подібними. Там, де, ну, ці спільноти, ну, не мають достатньо цих зв'язків між собою, там значно складніше відстояти, ну, якусь цінну забудову, от, і, ну, якогось універсального такого рецепту, як захищати ці об'єкти, ну, в мене немає, чесно кажучи. Ні у кого немає. Я думаю, тут зазвичай ти так просто думаєш, а де я можу бути дотичний і де я можу там згодитися. Так що, але, ну, от, наприклад, мені цікаво, я подумала про те, що дуже класно, до речі, якось інформувати бізнес про можливості там конкретного там місця, якщо вони його купили, як його по-іншому використане не так, як вони планують, да? Що там теж, ну, якось, як це сказати, ну, про комунікувати, це, говорити про це, з бізнесом, що, ну, давно зберігаєте. Йшлося, що, наприклад, продавати там певне майно, певну нерухомість можна тільки, ну, було б бажано тільки за якихось обмежень зміни функціонального призначення, або виділяти там землю. Знов-таки, вже з певними застереженнями, що там можна робити, а що не можна. Uh-huh. Ну, просто це не зовсім, так би мовити, сфера пам'ятко-охоронної діяльності, uh-huh. але це мають бути узгоджені різні закони, але в нас от такого ще немає. Uh-huh. Ще є таке, це таке наївне питання, але воно мене теж трошки мучить, і тут воно дотичне до цієї дискусії. От як на мене, от ви казали, що не вистачає дослідників, і це правда, як коли я працюю з матеріалом як журналіст, мені не вистачає подекуди досліджень. І таке наївне питання, як взагалі зробити так, щоб ця дослідницька професія, вона стала модною в Україні, тому що мені в певний момент трошки вона знецінилася не тільки через якісь, я не знаю чому, в мене немає відповіді. У мене є відповідь, немає фінансування. Просто, ну, недостатньо, ну, в Україні, ну, дослідження, ну, там, в гуманітарній сфері, в прикладній, не мають достатньо фінансування, немає достатньо інституцій, які можуть, ну, фінансувати наукові дослідження. Немає фінансування, немає дослідників. Ну, воно є приватне, і тоді це може впливати на результати. Ну, але це не, ну, знову ж таки, запит суспільний, на його, мій погляд, він відсутній, так. Да, його немає. Просто на науку, на дуже багато освіту, людей, да. Тобто. Тобто ми десь, ну, як в більшості, на мій погляд, ну, це таке узагальнення населення зараз, ну, то в першу чергу думає про, ну, виживання. Uh-huh. Тобто вони, ну, не думають на, ну, я знову ж кажу про більшості. Тобто особливо зараз це, ну, питання, ну, номер один, і вже, ну,
там культура, наука, освіта. Ну, от розглядається як щось таке, що тобі може допомогти. Допомогти, ну, десь, ну, бути, ну, бути на плаву. Це якщо говорити про більшість нашого суспільства. Ну, от, і, ну, і складно теж, ну, з цими, ну, от, ну, з людьми працювати в тому плані, що, ну, в першу чергу їх, ну, цікавить, ну, хоча б базовий рівень якогось достатку. Ну, от, а коли його немає, то там розказує, що от ми маємо таку визначну культуру, а це от пам'ятка. Ну, от він сказати, так, але в мене зараз... От в мене приклад особистих спілкувань з різними мешканцями, коли там на якомусь етапі кажуть, ну, це ж пам'ятка архітектури. Ну, там приходиш фотографувати чи ще щось, там, ну, це ж пам'ятка архітектури. То тобі відповідають, ну, у нас тут пацюки бігають, у нас тут труби течуть, у нас тут стеля завалилася, яка це пам'ятка архітектури. Ну, тобто, в принципі, якась логіка тут є. Ну, якщо воно все руйнується і все погано, то яка це цінність? Ну, тобто для людей це нормально думати, що якщо це цінність якась, то вона має матеріальну цінність, а не тільки духовну, і ця матеріальна цінність також має якось підтримуватися. Ну от це одна з відповідей, якщо матеріальні цінності в нас теж, так би мовити, в занепаді, то що говорити про духовні? Так, і тут теж, ну, та, ну, я тоді, ну, та, повертаюсь до, ну, до цього, і що тоді робити? Тобто, ну, от можна просто як розвести руками, сказати, ну, от у нас ми зараз такий період, ми, ну, трансформуємося, десь хтось має більше, скажімо, там, доступу до якісної освіти, той, ну, розвивається, або, можливо, навіть там, ну, їде з України. Але, ну, якщо говорити про, ну, про більшість нашого населення, яке залишається, то, ну, важливо теж і, ну, цим організаціям, які працюють з культурою, з освітою, ну, працювати і, ну, підтримувати, ну, підтримувати цих людей, ну, через різні, ну, пропозиції, там, освітні курси, через, ну, формування таких, не знаю, базових навичок. Ну, от мені от завжди йдеться про те, що, ну, от людина, ну, от в першу чергу має, ну, от навчитися якось аналізувати, ну, ну, певні процеси, якось, ну, скеровувати своє життя туди, де, ну, от вона може розвиватися. Ну, для більшості мені здається, що це ще досі, ну, от є виклик, ну, зробити вибір. Ну, то, ну, в якій сфері розвиватись, ну, без того, щоб тобі хтось сказав, що, ну, ти маєш зараз піти от сюди, і тут тебе все буде гаразд. Тобто, а це, знову ж таки, ну, якщо, ну, повернутися трохи назад, що це, ну, то ця освіта, звідки, ну, от, наші школи, університети, вони, ну, досі, ну, от не формують, ну, от цих потрібних навичок, з якими, ну, от люди можуть просто давати собі, ну, собі раду. От. І, ну, от, і коли, знову ж таки, ми дивимося на те, ну, от, яка в нас там міська влада, то, ну, от, можемо бідкатися, можемо теж, ну, рахувати, що це, ну, з наших податків, ну, от, оці всі трансформації в місті, ну, от, відбуваються, кудись вони спрямовуються, ці кошти. І, ну, лише, ну, поки що лише одиниці, ну, запитують про те, наскільки цільово були використані ці кошти. І навіть, ну, мене особисто дуже обурюють ці надписи на якихось реконструйованих об'єктах, що це там за особистою ініціативою такого-то чиновника чи такого-то мера. Ну, от. Ну, поки в нас, ну, не попри цю складну ситуацію, не з'явиться запит в, ну, в суспільстві на певну, ну, зміну цих, ну, правил гри, в яких ми всі, ну, живемо і граємо, але не з рівними можливостями, то, ну, от складно говорити про те, що ми от, ну, ще можемо застати цей час, коли пам'ятки модернізму, ну, які важливі для цього всього осмислення, які цінні, стануть, ну, об'єктами, ну, ЮНЕСКО. От, бо, ну, і ЮНЕСКО – це теж, ну, політична організація.
Є приклади, коли певні країни виходять з складу ЮНЕСКО через знову ж таки велику політику. Тобто, і нам напевно хотілося б, щоб наші ці визначні пам'ятки модернізму мали цей високий статус захисту, типу пам'ятка світового світової культури ЮНЕСКО. Але це не якби. Якщо для нас, як для суспільства, це досі ще питання, чи це цінно чи ні, то я погоджуюся з пані Оленою, що про ЮНЕСКО думати ще зарано. Нам важливо самим визначитись, що це цінно, ми це зберігаємо, шукаємо ресурси, думаємо, як що зберегти. Є такий прошарок розумних, красивих людей, які цінують модернізм, конструктивізм. Але хто є нашими представниками десь? Я не знаю, яка політична сила зараз в Україні, скаже, що конструктивізм, модернізм це щось цінне, що давайте будемо робити ставку на збереження цієї культурної спадщини. Хто реально, а не на словах? Я думаю, хтось може взятися, коли це стане очевидно зрозуміло, що це дає бонуси у вигляді підтримки виборців. Тобто набирається тисяча. Але я взагалі, знаєте, це такий приклад, трошки, ідея така, мені здається, трошки дивна, тому що я не знаю жодної політичної сили чи партії, яка б казала, о, давайте ми будемо захищати Арново чи Ардеко. Чи ми так любимо класицизм, а давайте ми будемо захищати класицизм. Такого ж теж немає. Тому чому раптом хтось має казати, що давайте захистимо конструктивізм чи модернізм? Може бути в менших масштабах певний представник певної влади.